Близько 7 сотень окупантів ліквідували за минулу добу українські захисники. Знищили 4 ворожі танки та вивели з ладу 4 артилерійські системи російської армії. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 15 лютого маємо такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 139 тисяч 770 окупантів. Ворог втратив 3 290 танків і 6 507 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2303 одиниці. Відмінусували наші воїни 466 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшало на 236 одиниць. Наші захисники приземлили 298 ворожих літаків та 286 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5161 одиницю. Виведено з ладу 18 ворожих кораблів та катерів. 2011 безпілотних літальних апаратів втратила російська армія, крилатих ракет – 857. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 219 одиниць. Дані уточнюються.